Возьмем такие фильмы, как «Чужая молитва», да, как «Киборги». Вот этот эффект, понятно, что они не имеют массового проката западного. Но и от них, вот политический эффект от них есть, вот, потому что ведь многие же не знают Украину, и многие не хотят знать, не понимают, не отличают от России до сих пор, к сожалению. От який ефект від цього? Все-таки, мені здається, ну, не знаю, треба запитати ще думку Ахтема з цього приводу, але моя особиста думка, що основну політичну роботу фільм «Кіборги» зробив саме і був так націлений на те, щоб зробити всередині країни. За межами, ну, та інтенсивність показів, яка сьогодні є, вона дозволяє також охопити серйозне коло людей, і це далеко не тільки українська діаспора. Ми, наприклад, взагалі, коли організовуємо Дні українського кіно, ми намагаємося комунікувати взагалі з любителями не мейнстрімного кіно. Тобто люди, які хочуть цікавляться культурою інших країн, і саме на них ми намагаємося запрошувати і пресу, і кінематографістів місцевих. Більше того, ми стараємося організовувати якісь платформи для комунікації, оскільки ми привозимо багато українських кінематографістів, то це шанс якби для професійного спілкування, але також, звичайно, і комунікація з політиками, з лідерами громадської думки, з журналістами, з блогерами, з усіма. То есть кинематограф, как и журналистика, сейчас больше, чем кинематограф, больше, чем журналистика в войне. Я взагалі на кожному відкритті Днів українського кіно за кордоном, де випадає нагода бути присутнім, я кажу одну тезу таку, яка полягає в наступному. Якщо люди подивляться всю програму фільмів, які ми привезли, а ми так підбираємо різноманітно, щоб це були різні жанри, різна стилістика, різна тематика і навіть різний час виготовлення фільмів. І класику ми привозимо так само. То вони дізнаються про Україну набагато більше, ніж вони б дізналися з якихось новинних повідомлень про поточні події. Тому що це мистецтво, яке апелює до емоцій, і це дуже потужний меседж, який багато розповідає це у фільмі. І потім цей меседж спонукає ще додатково поцікавитися і зайти в інтернет, більше дізнатися про ті чи інші міста, ті чи інші події, тих чи інших людей. І це зразу робить нас, формує наше якби обличчя за кордоном. Ну і круг підтримки, який зараз важливий теж. Звичайно, це культурна дипломатія, найбільш ефективна форма дипломатії.